крутіша за Ван Дамма. З'ясувалось, що на світі є дівчина, яка перевершила його карколомний трюк. Тиждень тому це відео просто таки порвало інтернет. Жан-Клод повільно розтягується на шпагат між двома вантажівками, які рухаються назад. Ну а тепер дивіться. Балерина і каскадер Фейт Дікі йде по канату між автівками, що мчать на швидкості 130 км на годину. Більше того, це відео було відзнято ще за рік до вандамівського трюку. Авторка рекорду Фейт Дікі – світова чемпіонка з хайлайну, тобто ходіння по канату, що натягнутий на великій висоті. Зараз Дікі подорожує світом і виконує смертельно небезпечні трюки в наймальовничіших його місцях.